Вітаю всіх. Вашій увазі щоденний виступ, підготовлений прес-службою Міноборони України щодо обстановки в районі проведення операції Об'єднаних сил за минулу добу та станом на сьогодні, 8 липня. Порівняно з попередньою добою, кількість обстрілів російсько-окупаційними військами наших оборонних позицій зросла майже вдвічі. Противник вкотре вдався до застосування заборонених домовленостями артилерійських систем калібру 122 мм, мінометів 120-го і 82-го калібрів. Також використовував протитанкові ракетні комплекси, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. В умовах, коли частина армійських резервів зі складу Об'єднаних сил була задіяна до ліквідації пожежі у Луганській області, основні бойові підрозділи Збройних сил України впевнено стримали ворожу агресію і повністю контролюють ситуацію на передовій. На Луганському напрямку двічі ворог відкривав вогонь по опорних пунктах підрозділів Об'єднаних сил поблизу Новотошківського. На світанку з артилерійських систем калібру 122 мм, 120 і 82 мм мінометів та озброєння БМП, а після опівдня з великокаліберного кулемету. У вечірній час 4 міни калібру 82 мм розірвалися на наших позиціях неподалік Новолуганського. Біля Оріхового українські військовослужбовці були змушені вогнем з чергових вогневих засобів відреагувати на обстріл, який окупанти влаштували з використанням станкових, протитанкових і автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів. На Донецькому напрямку минулої доби обліковано 9 прицільних ворожих обстрілів. Так, з гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецької зброї противник відкривав вогонь по наших позиціях, обладнаних в районах населених пунктів Старогнатівка, Водяне, Широкине, Мар'їнка, Піски та Авдіївка. Поблизу Богданівки окупанти після 6-ї ранку задіяли протитанковий ракетний комплекс. У вечірній час міномет калібру 82 мм, станковий протитанковий гранатомет і кулемет великого калібру російсько-окупаційні війська застосували під час обстрілу військовослужбовців Збройних сил України, які виконують бойові завдання неподалік Павлополя. За минулу добу внаслідок обстрілів противника четверо військовослужбовців Об'єднаних сил зазнали поранень. Їм надано необхідну допомогу у військових мобільних госпіталях, стан здоров'я кожного з наших воїнів задовільний. Втрати противника в результаті ведення підрозділами Об'єднаних сил вогню у відповідь уточнюються. Від початку поточної доби агресія російсько-окупаційних військ не вщухає. До опівдня обліковано 6 ворожих обстрілів. На Луганському напрямку з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів противник вранці відкривав вогонь по наших позиціях біля хутора Вільного та Оріхового. На Донецькому напрямку у нічний час окупанти двічі обстріляли опорні пункти підрозділів Об'єднаних сил неподалік Мар'їнки, застосувавши при цьому гранатомети різних систем. Також двічі ворог вранці був активний на підступах до Авдіївки. При цьому випустив по наших захисниках міста 7 мін 120-го і 12 мін 82-го калібрів, вів вогонь з кулеметів та стрілецької зброї. Підрозділи зі складу Об'єднаних сил відповіли противнику з чергових вогневих засобів. Ситуація в районі проведення операції контрольована. Наразі в мене вся інформація. Дякую за увагу.